В змаганнях з практичної стрільби з гладкоствольної рушниці спортсмени змагаються в 4 класах зброї. Це стандартний клас, це класичні, стандартні напівавтоматичні рушниці. Клас стандарт-мануал – це клас помпових рушниць або рушниць ручного перезаряджання. Це відкритий клас, це клас рушниць з коробчатими від'ємними магазинами або класики, в якому можна використовувати оптичні електронні приціли, коліматори чи оптичні приціли. І також модифікований клас. Модифікований клас від стандартного відрізняється наявністю дульних тормозів-компенсаторів і більшою кількістю набоїв в магазині, дозволеною на стартовій позиції. Крім того, спортсмени в змаганнях з практичної стрільби розподіляються на 5 категорій. Це юніори, особи віком до 18 років, це жінки, це основна змагальна категорія у віковій категорії від 18 до 50 років. Це сеньори, особи, які старші за 50 років віком, і суперсеньори, особи, які старші за 60 років. Ну, от повинен сказати, що в Україні вже є і леді, і юніори, і сеньори, і навіть суперсеньори. Ну і в цілому практична стрільба з рушниці в Україні є найбільш популярною і найбільш розвиненою серед усіх інших видів зброї в практичній стрільбі.